інших посадових числу службових осіб депутатських груп, фракцій, окремих депутатів місцевих рад. І частина 3 статті 8. Керуватися своєю діяльністю та поведінці загальновизнаними принципами коректності, честі і гідності. Порушення депутатської етики несе загрозу репутації органів місцевого самоврядування та репутації посадових осіб Бердичівської міської ради. Прошу розглянути скаргу та вжити відповідних заходів. Секретар міської ради Юрій Гарт. Більше, ніж є, пояснити не можу. Факт був, були присутні працівники міської ради. Ось, і ця поведінка Станіслава Івановича була образливою. Ось, і я дійсно вважаю, що якраз він порушив закон про статус депутатів місцевих рад саме в частині депутатської етики. Відповідно до закону, це питання має виноситися на міський голова чи головуючий на сесії має зачитати про такий факт порушення депутатської етики і винести попередження. Не було порушення громадського порядку. Це зазвичай лайка. Ну він допустив. Він допустив образливе висловлення мову. Так, мати правопорушення адміністративного чи кримінального? Ну, не думаю. Присутні були? Присутні були, так. Були свідки? Так. Все бачу, я чую. Ви знаєте, є депутата Лужанського, такими порушують умови статті 8 закону України про статус депутата місцевої ради в частині депутатської етики. Тоді ставимо на голосування, хто за те, що дійсно визнати, чи є його дія. Я думаю, що це речі не буде присутній, так? Але надіюся, це було при Надії Сергіївні і при Ірині, працівника секретаріату. Бачите, допущено в разі виконання адресу не лише будучи потрібні депутати, але ще посадові особи і місцеве самоврядування. Можемо запитати у Станіслава Івановича, які саме образливі слова він сказав? Зараз скажу, що вже не працює. Я їх повторювати не буду. Якщо треба. Їх можна спитати по свідків. Це що, Луганського кутка? Давайте свідки визнаємо. Надія Сергіївна. Надія Сергіївна немає, а вона відпустить. Може зателефонувати, нехай по телефону скаже. Підтвердити факт того, що сталося порушення. Не було взагалі, як не було факту. Ну, так. Які слова казали? Тому що слова, знаєте, базові слова для кожного вони якби. Я от вибачаюсь, колеги, от у мене таке питання. От би я сказав на свого колегу матерне слово, то, мабуть, колега, як законослухняний громадянин, визвав би наряд поліції, яка б зафіксувала це. Є порушення громадського порядку, ні? Коли людина нецензурно виражається. А чому тоді не було визвані правоохоронці? Це не є порушення. Ви вважаєте, як це не є порушення? Нецензурна лайка, це є хуліганство, ви щось погано читаємо. Він не висловлював нецензурщину. Так. Він просто висловлював образливе слово. Я ж на що наголосив. А ви експерти по образливим словам? Ви можете зробити експертизу і встановити, що ці слова дійсно є. Ну, які слова сказали би ви, не зрозуміли. Ну, просто, я думаю, всім буде цікаво. Ну, тобто, значить, вони не цензурні, а просто образливі. Образливі слова – це, ну, у нас суд встановлює, чи образливі, чи не образливі. Доброго дня. Я так розумію, розгляд питання скарги на… Скарги на дії. Ну, там не стільки були дії, як там були висловлювання. Лише просто як… Засвідчення того, що такий факт мав місце на коридорі між кабінетом 69 і 70. Була сварка, були підвищені тони,
були образливі слова, можливо, вони не стільки там цензурні, не цензурні, але тим не менше вони були образливі в сторону саме. А скажіть, будь ласка, які були образливі слова? Я не буду передавати тон та. Ні, то не треба. Які були образливі слова? Ну ви от зараз бачите, ви як свідок виступаєте про те, що були образливі слова. Але ніхто. Я прошу вибачення, триває зараз наша комісія, так. І ми вважаємо, коли ви ведете відеозапис, неетичним повторювати ці слова на відеозапис, потім ви викладете у мережу на своєму сайті, щоб люди знали, як один депутат висловлюється про іншого депутата. Це вже авторитет безпосередньо міської ради, в тому числі і ваш. Тобто ви не знаєте, які були слова, але ми не знаєте? Ми не хочемо повторювати на відео все. А, зрозуміло. Так. Олександр Іванович сам знає, він того не заперечує. І факт такий був, я думаю, що він його заперечувати не буде. Через те повторювалися ми неодноразово, а там як воно було, як надалі буде вирішуватись, це вже питання або до комісії, або стосунки між депутатами абсолютно. Скажіть, будь ласка, моє питання. Образливі слова, вони були особистого характеру до пані Лектор? Якщо це було звертання... Чи вони були пов'язані з роботою, з діяльністю? Я не знаю. Ну, тобто, чи був перехід на особистості в цих словах? Саме звертання було після слова «ти». Тобто це йшло звертання конкретно до конкретної особи. А стосовно того, які мотиви були такої поведінки, я не можу вам сказати. І давати оцінку цій поведінці теж не можу. Я просто можу свідчити факт, що таке було, так, було. Я думаю, що сам Станіслав Ужанський не буде того заперечувати, що це було. В тому форматі, в якому було. Якесь ще запитання? Нема ще не боюся запитання. Все, дякую. Це в Турції таке гарне сонце, так? Так, зникаєте, так? Це в Турції таке гарне сонце, так?